Ще 6 додаткових маршрутів з'являться на вулицях міста, аби зменшити скупчення людей на зупинках. Ми зараз вирішуємо питання додаткового транспорту, щоб не було скупчень. Ми відповідаємо за життя і здоров'я людей в місті Рівному. І тому все, де є загроза, повинно це все ліквідуватися. До п'ятниці буде пропозиція по автотранспорту. Я думаю, що з п'ятницю ми запустимо додатковий транспорт, щоб не було тих скупчень на тролейбусних зупинках. Чому скупчення? Бо транспорт не бере стільки, скільки брав раніше. Є карантинні норми. Очевидно, що не може влізти в тролейбус стільки. Ми запустили всі тролейбуси. Будемо запускати додаткові автобуси, щоб в місті зняти. Окрім цього, комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій дозволила роботу басейнів, але виключно для тренувань спортсменів. Ми дозволили тренування проводити. До мене ціла делегація спортсменів приходила. Ми дозволили проводити тренування в басейні. У нас залишився один діючий басейн, бо два на ремонті. Тому це буде стосуватися одного басейну. Ми дозволили всім, але два на ремонті, він щонайменше місяць буде ремонтуватися. Ну, один не на ремонті, це басейн Демянчука. Але виключно для тренувань, не для відвідувань, для розваг. Виключно для спортсменів. Стосовно відновлення курсів англійської мови, комісія розглядатиме це питання в п'ятницю. А от щодо організації автоконцерту та автокіно, які напередодні відбулися в кількох містах України, Рівне вже веде активну підготовку. Хороша річ на момент карантину. Я думаю, що вона буде користуватись попитом, бо люди будуть сидіти в машинах, ізольовані, з дотримання карантинних норм. Якщо це буде користуватись попитом, то ми це війдемо, так сказати, в норму в місті Рівному. А от про відкриття дитячих садків мова поки не йде, оскільки дітям важко пояснити, що потрібно дотримуватися карантинних заходів безпеки. Ми сьогодні розглядали це питання. До нас просив один приватний садочок. Ви моя думка, але я ще раз кажу, я не нав'язую на цій комісії. Це той випадок, коли я не нав'язую свої думки. В мене також дочка сидить з малою вдома. І там двоє внуків сидять. І це велика проблема. Я це знаю, бо на роботу не можна вийти і так далі. Але ви дитину не зобов'яжете дотримуватись карантинних норм. Не зможете. Не зможете. Дитина не послухає. Маленька дитина не послухає. Тому тут буде точно синхронна дія, як Кабмін прийме рішення, ми будемо діяти. Бо якщо помре пару дітей чи заразить своїх сім'ях, це буде на нашій совісті. Нагадаємо, що Рівненщина та місто Рівне не увійшли в перелік областей, які перейшли до наступного етапу послаблення карантинних обмежень, оскільки рівень захворюваності упродовж тижня не дозволяє цього зробити. Ольга Мосійчук у ритмі подій.